З 2012 року удар на Сумщині очолював Сергій Лихман. Після його раптового зникнення обов'язки голови виконував Олександр Сугоняко. Під час останньої звітно-виборчої конференції партії «Удар» його одноголосно обрали новим головою обласного осередку. Питання Сергія Лихмана стається відкритим і важливим для нас. Все ж таки для того, щоб партія працювала, то партійна організація обрала керівника партії, ми обрали політраду вже в такому поширеному форматі, яка представлена керівниками всіх найбільш потужних партійних організацій. І сподіваємось, що ми швидко почнемо подальше і партійне будівництво, і підготовці до місцевих виборів, і ті кроки, які необхідні, конкретні кроки. Новообраний голова Сумського «Удару» готовий активізувати структуру організації, залучати до роботи молодь та готуватися до місцевих виборів, участь в яких «Удар» братиме як самостійна політична сила. Зараз в парламенті 39 членів групи «Удар» в складі фракції блоку Петра Порошенка. Тобто це окрема група партії «Удар». І на місцевих виборах партія «Удар» буде йти окремо, як окрема політична сила, з своїм баченням розвитку держави і місцевих громад. Шлях країни до кращого життя бачать у підтримці та розвитку середнього класу. Відтак готові брати підприємців на поруки. Я просто бачив серед делегатів конференції Сумської організації дуже багато представників малого і середнього бізнесу. І ми беремо на себе таке зобов'язання представляти їх інтереси, в тому числі і Верховній Раді України, в тому числі і через уряд, і через місцеві органи влади і місцевого самоврядування, щоб вони мали змогу провадити свій бізнес і, по суті, стати основою для держави і для економіки. На Сумщині організація діє 2 роки, разом з громадою брала участь в Революції Гідності. Втім, визнають, справжня робота починається саме зараз. Марія Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.